Не зраджуйте тварин складні часи. Звертаємось до тебе, юний друже. Зверни увагу ти на наші голоси і не проходь повз нас байдуже. Якщо побачиш безпритульне кошеня, ти підійди, зроби добро тварині. А може саме цього дня шукає хтось улюбленця дитині. Якщо побачиш песика на дворі, будь ласка, юний друже, підійди. Не будь до нього ти суворий, а нагодуй, господаря йому знайди. Якщо побачиш кривдять на стотворі, кидаються камінням, б'ють гіллям. Ти захисти нас, друже, в цьому горі і покажи свою підтримку нам. Ти знай, тваринам важко без притулку. Ми є частиною природньої краси. Коли побачиш ми самотні у провулку, не зрадь нас у складні часи.